Так, всім привіт, 24 сентября. Пройшло півчасика збору клюкви. У мене на ось такому болотці. Як я вже сказав, росте вона тільки в переходах з ліска на болотце. Все, на відкритому болоті немає. Я ще знаю, що он там. Це, кстати, 71-ша траса. Самодліна, от таке невеличке тут болотце. Є тут вона там по кругу, є везде вона, є. Коротше, півчаса роботи. Ні, я не знаю. Тут кіло, якщо буде, то й добре. Це от сили 5 євро. Да, надо. Ось вона наче. Ну, вроді би, як би наче є. По 3 ягодки. Вроді би вона є, але надо, виходить. Надо, виходить. Коротше, не моє. Все, я зрозумів, що це не моє. Попробував, оскому збив. Ну, коротше, їду далі збирати брусніку, те, що я там попровіряю свої міста. Ще сьогодні-завтра і все. Сезон закритий буде на брусніки. Всім удачі, всім пока.